Що ж, а ми продовжуємо наш ефір, і з нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій Державного бюро з розслідування. Тетяно, вітаємо. Вітаю Максима, вітаю Олю, вітаю усіх глядачів національного марафону. Хотіли спитати про загальну статистику роботи Державного бюро з розслідувань за 500 днів війни. Ми знаємо, що подібна статистика ведеться. Загалом, як багато кримінальних справ і відкрито, і розслідувань взагалі проводить бюро? Максиме і Олю, і усі глядачі, я думаю, ви знаєте, що ми з вами останнім часом, на жаль, говоримо не лише про зрадників, про те, хто порушив закон і почав співпрацювати із ворогом, але говоримо і про злочини, які вже кояться у воєнний час і пов'язані безпосередньо з корупцією чи перевищенням службових обов'язків. Якщо обмежимося з вами лише злочинами проти основ національної безпеки, то можу сказати, що за 500 днів війни до Державного бюро розслідувань розслідується майже 1700 злочинів таких. Це майже 800 особам повідомлено про підозру, майже 500 осіб оголошені в розшук. Ви знаєте, що постійно відомство перевіряє усіх таких підозрілих осіб на можливу причетність до держзради та колабораційної діяльності. І також ми з вами можемо говорити про те, що вже 476 обвинувальних актів наразі в суді. Ми завжди говоримо про те, що роль бюро – це провести якісне досудове розслідування і назбирати беззаперечну доказову базу, але остаточне рішення буде ухвалювати суд. Сподіваємося, що суд буде безжальним, і тому що Кримінальний кодекс дозволяє за такі злочини довічно посадити і навіть конфіскувати майно. А варто зазначити про те, що ці люди – це люди, які вершили правосуддя, які працювали в правоохоронних органах, які були народними обранцями чи співробітниками інших державних установ України, і вони ступили на такий слизький шлях досить зради безпосередньо. Що можна сказати про тих, кому, скажімо так, 30 срібняків не обтяжує ні кишені, ні совісті? Тетяна, можемо... ще би... у нас просто хвилина лишилася, ще би хотілося почути, як просувається справа резонансної ДТП із Макарівським суддею. Олю, можу сказати, що підозрюваний у вчиненні смертельного ДТП суддя залишається під вартою без права внесення застави. Ви знаєте, що апеляція відхилена. Провадження розслідується, проведено цілий ряд експертиз наразі. І однією з експертиз встановлено, що суддя рухався зі швидкістю 100 км на годину. Ви знаєте, що вже найближчими днями ми все-таки розраховуємо на те, що отримуємо експертизи по наявності алкоголю в крові безпосередньо, і тоді вже слідство може зробити свої висновки. Якщо за наслідками експертизи наявність алкоголю в крові не підтвердиться, слідчий не дасть оцінку висновкам експерта у сукупності з іншими доказами і ухвалить відповідне рішення, яке передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України. Все під контролем, і ніхто не уникне відповідальності. Це я можу сказати зі 100% гарантією. Ну і ще одна справа. Керівницю одного з судів Черкащини взяли під варту. Розкажіть, будь ласка, детальніше, за що саме? Ви знаєте, що суддя Щеркас – це одне із кримінальних проваджень, про яке ми розповідали минулого тижня. Поки сили оборони дуже високою ціною, ми з вами знаємо, це відстоюють наше право на свободу. Деякі служителі Феміди дозволяють проводити збройну агресію Російської Федерації. З останнього можу вам сказати, що її обрано запобіжний захід – це утримання під вартою. І сьогодні ми очікуємо, що Вища рада правосуддя ухвалить рішення і відсторонить її від посади. Дійсно, мова йде про очільницю одного із судів на Черкащині. Вона дозволяла собі зустрічати 2023 рік в Криму. І вона це не просто... що вона зустріла Новий рік в Криму, вона визнає Крим частиною Росії, вона називає тимчасово окуповану територію освобожденною. Варто зазначити, що вона, до речі, сама з Мелітополя, якщо я не помиляюся. І ракетну обстріл цивільних будинків вона називає економією високоточних ракет Второї армії міра. Ми з вами прекрасно розуміємо, що за визнання правомірною частини території нашої держави і виправдання збройної агресії Російської Федерації є кримінальна відповідальність. За це можна на 8
позбутися волі і залишитися без майна. Тим паче, коли людина обіймає такий високий пост, а їй запропонували все-таки, ви розумієте, що вона з тієї території, під час повномасштабного вторгнення переїхала на територію, яка контролює Києвом, і відповідно запропонували посаду. Вона стала суддею одного із судів Черкащини. Зараз триває досудове розслідування. Наперед під арештом спостерігаємо за тим, як будуть відбуватися події. Ну що ж, розплата чекає всіх зрадників обов'язково. Дякуємо, Тетяно, що поділилися цією інформацією. Вам вдалого дня. Тетяна Соп'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами у марафоні «Єдині новини».